Кіт та Пантера. У давні давні часи кіт жив у лісі разом з іншими дикими звірами, і водив він дружбу з Пантерою. Своєю далекою родичкою кіт був великим мисливцем його спритність, гнучкість, жвавість допомагали йому справлятися з будь-якою здобиччю, яка тільки не траплялася на його шляху. Нікому не вдавалося врятуватися від залізних котячих кіхтів, тому кіт був завжди ситий і задоволений життям. Дуже йому заздрили за це всі родичі. Пантера, хоч і була сильнішою за кота, але куди їй тягатися з ним у спритності та гнучкості. Від Пантери, бувало, здобич вислизне, а кіт їй, начебто граючи на жени і вмить розправиться. Одного разу Пантера довго стежила за тим, як полює кіт, дивуючись швидкості та точності його рухів. Нарешті Пантера вирішила спробувати полювати так само, як і він, але нічого в неї не вийшло. Тоді вона попросила кота взяти її на вишкіл, той хоч і походився, заняття розпочалось. Але кіт був дуже хитрий і недовірливий він не поспішав розкривати свої приятельці всі секрети мисливської майстерності. Спочатку він показав їй, як треба ловити здобич прямо перед собою. Пантера виявилася здібною ученицею і перший урок їй дуже сподобався. Наступного разу кіт збирався навчити Пантеру, як треба ловити здобич праворуч і ліворуч. Але урок не відбувся. Пантера була така голодна, що, забувши про все на світі, кинулася на свого вчителя, щоб схопити і з'їсти його. Однак недарма кіт вважався найкращим мисливцем. Він спритно ухилився від страшних лап Пантери, стрибнув в один бік інший, потім крутнувся і полоснув гострими кістями шкуру невдячної учениці. Не встигла та схаменутися, як він видерся на саму верхівку високого дерева і там, сидячи в безпеці, промовив: Моя дорога Пантера. Ти випила всю воду з криниці, не залишивши там жодної краплі, тим гірше для тебе, я дуже радий, що не встиг навчити тебе всього, що сам умію, а то прийшов би мені кінець. Так кіт урятувався від Пантери, але на душі в нього стало неспокійно, боявся він такі своєї підступної подруги, раптом вона якось підстереже його і помститься, і вирішив кіт перебратися ближче до людини, а Пантера на все життя зберегла на своїй шкурі сліди від котячих пазурів.